Яскраві квіти відтепер прикрашають площі і вулиці Чернівців. Декілька років туристична частина міста була занедбаною та недоглянутою. Проте нині її почали активно приводити до ладу та озеленювати. Про це далі в сюжеті. Занедбані клумби та суха трава. Такий невтішний вигляд мала історична частина міста останні роки. Однак вже другий тиждень роботи з благоустрою Чернівців набирають обертів. Вулиці асфальтують, озеленюють та засаджують квітами. Місто наше Чернівці красиве, квітуче. В принципі, всі чернівчани пам'ятають і знають це, але прийшла більша частина літа. На жаль, до цього часу не були виконані роботи з озеленення міста. Тиждень кропіткої роботи і Чернівці почали квітнути. На площах Центральній та Філармонії і вздовж вулиці Головної встановили 35 термочаш з квітами, а біля ратуші з'явилися дві квіткові гірки у формі ялинок. Минулого тижня я дав доручення Тресту зеленого господарства, і вже сьогодні на площі Філармонії, на площі Центральній біля міської ради з'явилися горщики з квітами, встановлені нові термочаші на опорах, так само гірки квіткові біля міської ради. Зелені і квітучі Чернівці містянам до вподоби. Кажуть, що тепер прогулянки містом стали набагато приємніші. Мені подобається, тому що я пам'ятаю, який тут безлад був, коли ринок ще був тоді, то це просто не зрівняти. Подобається. А як же? Потрібно, завжди потрібно озеленення, це завжди гарно, квіти, дерева. Площа Філармонії подобається. Діло в чому, що ви ж пам'ятаєте, що тут було до цього. Хоча роботи в центрі вже завершені, інші вулиці також планують озеленити в найкоротший термін, каже Володимир Башлей. Крім цього, ми хочемо зробити квітковим проспект і найближчим часом встановимо квіткові арки на проспекті Незалежності. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.